Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Президент-вбивця Путін може піти ще далі, ще більш нашкодити своїм росіянам і, ймовірно, 30-го приблизно вересня, це в п'ятницю, оголосити вже там про повністю закриття кордонів. Та й закордони вже закриті де-факто. Я думаю, що вони повертають, вже є там ті самі воєнкоми вже виступають активно, досить з цікавими заявами, що у нас немає ніяких обмежень щодо набору мобілізованих. Воєнком в Ростовській області заявив, що виїзд тільки за довідкою від військкомату. Тобто, де-факто воно вже закривається. Так що тут навіть, я не думаю, що навіть треба чекати якихось там 30-го чи іншого. Тобто події значно швидше розвертаються, до речі, ніж ми сподівалися. Так? Ну, наприклад, ви бачили, що в Дагестані вже коїться. Так? Вже переходить на рівень, я бачив ролики, вже релігійні особи, вже там муфтії, вже говорить, давайте рвіть ці повістки і так далі. І не головніше, що він наприкінці каже. Якщо ви навіть потрапили на фронт, вам не вдалося здатися до полон, ви знаєте, в кого стріляти треба. Ну і зрозуміло, що це не українці, так? Тобто події, знаєте, розвертаються. Я, чесно кажучи, думав, що це десь 2 тижні, щоб воно, знаєте, пройшло ось так от зовсім. Ні, значно швидше ми бачимо вже першого воєнкома вже стріляють. Причому етнічний росіянин там десь в Іркутській області, якщо не помиляюся, і так далі. Тобто, ну, правильно. І це їм ще зброю не дали. Оце головне, ви ж повинні розуміти, чому Путін наголошував мобілізації. Вони ж реально боялися давати зброю народу в руки. Ну ось, дивіться, воєнком грохнуло, не знаю, він там ще живий чи не живий. Це ще зброя. Їм ще ж зброю не дали. Це ж просто таке самодіяльність поки що. Так що, і тим більше ми бачимо, от обговорювалося у нас в тому числі, що там буде якась підготовка, що десь там хоча б місяць їх будуть готувати. Ні, місяця немає. Я, чесно кажучи, теж думав, що хоча б 2 тижні. Ні, я бачу вже повідомлення, їх без підготовки вже на фронт кидають, тому що в дійсності критична ситуація складається для них, особливо там на Харківському напрямку, на Луганському напрямку. Так що я з цим і вітаю росіян, так що ви будете гарматним м'ясом. Ось і вас навіть, знаєте, особливо смішить, що зараз мені буде смішно, якщо їх зараз вдягнуть в ці гімнастерки часів Другої світової війни, дадуть там. Їх вдягли в літню форму. В літню фронту, да, ці кірзові чоботи Другої світової війни. Слухайте, а чого хотіли? Ви ж ходили на ці безсмертні полки, вдягали форму часів Другої світової війни, говорили, хочемо повторити. Так все, от вас занурюють прямо в атмосферу Другої світової війни. Навіть форму вам не будуть міняти. Так що вперед з піснею. Направду, чи цю чорну риску перейде путінський режим, я сказати не можу. Цього не може сказати ніхто. Але те, що з 1962 року, коли ядерний апокаліпсис стояв по Кубі, нагадаємо тоді, Хрущов уже віддав наказ підняти ракети у бойове положення, і там буквально один телефонний дзвінок Кеннеді розрядив ситуацію, то на відміну від того часу ядерна загроза є на найвищій точці як такій. Ви слушно зауважили, що підняття у повітря американських RC-135S, спеціальний літак, котрий відслідковує потенційні пуски, вони переведені на цілодобове повноцінне бойове чергування. Американці нічого просто так не роблять. Якщо вони це зробили, значить в них достатньо розвідувальної інформації, що, скажімо, у середовищі Путіна ядерний апокаліпсис обговорюється і, можливо, навіть є прийняті якісь рішення. Ми цього не знаємо. Чи буде ця риска перейдена, повторю вдруге, я не знаю. Насправді все неймовірно серйозно. Чи мають вони потенціал для застосування такої зброї? Однозначно мають. Хоча, на мій погляд, якщо вже і моделювати такий сценарій, то це скоріше буде нейтронна бомба, а не класична ядерна. Що таке нейтронна бомба? На мій погляд, це така особлива бомба, яка
теж є зброєю масового ураження, але має менші фізичні впливи. Тобто ударна хвиля менша, а потік радіації і особливо електромагнітний імпульс значно вищий. Тобто умовно десь на висоті 30-50 кілометрів підривають на Зміїному, і у величезному радіусі вся електроніка і електрика виключається. Усвідомлюємо, що більшість бойової техніки, особливо сучасної, особливо реактивних систем залпового вогню з GPS-наведення, вийде з ладу. Чи вдадуться до цього, насправді спрогнозувати неможливо. І маємо розуміти, що якщо це станеться, то великі країни, в першу чергу Сполучені Штати, будуть змушені відповідати. Бо якщо не дадуть адекватної відповіді, світ зануриться у пітьму і не тільки у вираженні української війни. Американська система відстежувань доволі серйозна. От нагадаємо цей ще початку нульових такий дуже складний діалог про систему ПРО американську, яка розташовується, починаючи від Румунії і закінчується Балтикою. От саме ця система плюс величезне угруповання в космосі, GPS насправді цих 32 супутники, якими ми користуємося, як супроводом наших мандрівок, це ніщо інше, як бойова система насправді, яка також у тому числі покликана відслідковувати такі старти. Тут питання стоїть, який спосіб буде застосована ця зброя. Балістичні ракети, на мій погляд, це мало імовірно. Тобто із підводних човнів, чи, скажімо, із шахтних установок, яких у Росії є 74, вони в основному розташовані по Уралу, тому що балістичні ракети, особливо стаціонарного положення, заточені під нанесення балістичного ядерного удару безпосередньо по США. Але умовно така ракета, як Х-101, яка запускається із Ту-95МС або Ту-160, і де цей Ту злетить, і обчислити, чи ця ракета є звичайною, а такими ракетами вони вже наносили удар по українській території, чи там є ядерний боєзаряд, ну це практично неможливо. Хоча, якщо у американців є дуже якісна, уже агентурна мережа, я сподіваюся, вони в них є, то десь люди можуть повідомити, що певний боєзаряд у ракету закладений. Як це буде відбуватися? Ну, це дійсно гадання на кавовій гущі. Путін насправді розуміє, що він терпить стратегічну поразку. Він це усвідомлює. І людина, котра загнана у кут, це його власні слова, може відважитися на будь-що. Дійсно, ядерна загроза на великій точці свого виявлення. Проблема єдина в цьому підході яка? Що з одного боку, так, Росія отримує багато гарматного м'яса. Але при першій серйозній поразці цілі батальйони відмовляються йти у бій. Цілі батальйони можуть повернути зброю проти Кремля. Це вже було не раз в російській історії, я впевнений на 200%, що саме так воно і повториться. Пам'ятаєте, була ідея, що давайте кожна там, я називаю так, край, чи там, як називається, область Російської Федерації. Суб'єкти Російської Федерації формують свої національні батальйони. Ідея вистрілила, були оплески, і потім раптом вона зникла. Тому що вони чітко розуміють ризик батальйонів, сформованих за національним принципом. По-друге, вони зараз кидають мобілізованих для комплектації тих військових підрозділів Російської Федерації, які серйозно постраждали під час боїв в Україні. І та комплектація, вона теж буде мати згубний вплив, бо щойно мобілізовані будуть потрапляти в підрозділи, яких вже половини немає, а половина поранених. А ті, які вижили після боїв, вони будуть жахом чути, що відбувається в них на батьківщині, що ситуація економічно погіршується, трофеїв немає, а Путін сходить з розуму. Тому я думаю, що це лише пришвидшить кінець Путіна, те рішення про мобілізацію, і він повторить своє життя, вірніше завершення свого життя, як Микола ІІ, а можливо, як Каддафі, смерті якого він завжди боявся. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.